Українська мрія 2014 футбольна розбилася об захисний бастіон трикольорової французької збірної та несамовиту підтримку трибун Стад де Франс. Маємо 0-3 і свято цілонічне на вулицях Парижа. Як одні від щастя шаленіли, а інші ледь не померли від горя, на власні очі бачила Наталя Фібрік. А Парі. Передматчевий Париж залишився містом романтики. Футбольних фанатів стало видно надвечір. Я дивлюся, тут зібрання українських фанатів, які приїхали сьогодні на гру. Українські вболівальники збиралися в ресторані «Україна». Хлопці з Франції, хлопці з Швеції, хлопці з Британії, є з Норвегії, з Бельгії, та може, навіть з Росії. Мені. Перед грою спільно розучували футбольні гасла. Наші кольори жовто-сині! Наші кольори жовто-сині! На українські пісні реагують і французи. За опитуваннями, місцеві вболівальники вже були попрощалися з мрією про чемпіонат світу. Та попри песимізм, ущерть заповнили 80-тисячний Стад де Франс. Зо 2 тисячі українців тулилися в окремому секторі. Тисячі прапорів перетворили стадіон на суцільний французький триколор. Трибуни освистували гостей і гнали свою команду уперед. Після третього гола в українські ворота наші вболівальники йдуть зі стадіону. Взяли гроші в Києві, на цьому гра закінчилась. Следующий раз проведемо. Ми неодноразово ще будемо співати свій гімн і на чемпіонаті світу, і на чемпіонаті Європи. І ми гордимося своєю командою, і своєю Україною, що ми є українці. Французи після фінального свистка п'яні від щастя. Важко повірити, що ми так українці ще до. Я вже впевнена, що я порахую тільки до 3, як біля мене з'являться люди, які почнуть кричати. У барах і кнайпах підготувалися до перемоги своєї збірної. Діджей ставить музику, бармени розливають пиво. Я не сумнівався, що ми переможемо. У виріз щасливого шаленства вигулькують і українські прапори. Агресії з боку французьких фанатів ця дівчина не відчуває. І не тільки тому, що поряд чоловік француз. Я заміжня тут, я рада за цю країну. І я також рада за Україну, що ми хоча б один раз, але показали, що ми можемо виграти. Слава Україні! Демократії по Україні! Віва Франція! Футбольний тріумф святкували вночі на Єлисейських полях. Французи тішилися так, ніби саме українці були найнебезпечнішими суперниками. Наталія Фібріх та Ілля Левінтов з Парижа. Новини 2+2.